просто побачив, як на Ауді виходить жовте п'ятно. Б'є його в колесо зі сторони водія. Від жовтих «Жигулів» керманич «Ауді» ледь врятувався за міцним корпусом німецького автомобіля. Гордість радянського автопрому зім'яло, мов консервну банку. Водія, да, плюснуло в заднє сидіння. А пасажир там? А пасажир, коли відбулося ДТП, вийшов з автомобіля і почав тікати. Пасажира «Жигулів» затримали, а винуватця пригоди врятувати не вдалося. Його тіло довелося буквально вирізати з зім'ятого авто.